Ой, найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки змагань другого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у Словенській Поклюці. Успіхи наших земляків на інших міжнародних турнірах біатлоністів, відмінний виступ сумоїстів нашої області на чемпіонаті України серед студентів, результати матчів чемпіонатів Сумщини з гандболу і баскетболу, драматичні поєдинки на футзальних майданчиках в першості України серед команд першої ліги і зимовому чемпіонаті Асоціації розвитку міні-футболу Сумщини. Ось про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортревю». Словенська Поклюка попрощалася зі змаганнями другого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. У жіночому спринті студентка Сумського державного університету, олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті Юлія Джима з двома промахами у стійці і відставанням у хвилину 23 секунди від німкені Лаури Дальмайер посіла 28 місце. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету, її Теска Журавок, стріляла бездоганно, а от ходом не вразила. 42-й результат. І якщо у персьюті остання з одним пострілом у молоко і програшем 3 хвилини тій же Дальмайер фінішувала 44-м результатом, то Джима стала кращою з українок 11-те місце. А от у естафеті українська команда у складі Ірини Варвинець, Юлії Джими, Олени Підгрушної і уродженки Сум Анастасії Меркушиної третя, відставши на 38 секунд від німкень і програвши лише 10 секунд француженкам. Вже у четвер у чеському Нове місто починаються змагання третього етапу розіграшу Кубка світу, у програмі яких спринт, персьют і мас-старт. Ну а цими ж днями у італійському Ріднау відбулися змагання другого етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів і у одиночній естафеті несподівану і вельми приємну перемогу святкували наші земляки, уродженці Сумщини Анастасія Меркушина і Артем Тищенко. Росіян наші біатлоністи випередили на 22 секунди французів, які замкнули трійку призерів, більш ніж на одну хвилину. І додам, що Меркушина, крім того, з бездоганною стрільбою святкували перемогу і у спринті на 34,6 секунди, випередивши росіян Уляну Кайшеву і на 50 секунд німкеню Каролін Хорхлер. Ну а тим часом студент Інституту фізкультури Антон Дудченко у швейцарському містечку Ланцерхайден в змаганнях другого розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів серед юніорів святкував свою першу вагому перемогу на міжнародному рівні, вигравши індивідуальну гонку. З хвилиною штрафу за невдалий постріл у першій стійці він на 1,5 секунди випередив росіянина Кирила Стрільцова і на 16 секунд француза Фелікса Пуньє Коте. Першим, але, на жаль, на початку четвертого десятку учасників чемпіонату Європи з легкоатлетичного кросу у італійському містечку Чія фінішував на дистанції 9940 метрів уродженець Білопілля, нині киянин Дмитро Лашин. Його результат – 29 хвилин 27 секунд, а перемогу святкував турок Арас Кая 27:39, вигравши 3 секунди у свого натуралізованого співвітчизника Полата Кембої Арікана. Перемогою другої команди з Дюшор Динамо заслуженого тренера України Вікторії Матвієнко завершився чемпіонат України з індерхокею серед 16-річних дівчат, який відбувся у спортивному комплексі Динамо обласного центру. Чемпіонки переграли 6-1 першу динамівську команду заслуженого тренера України Наталії Кукариної, яка стала третьою, 6-3 срібних призерок полтавських одноклубниць, 4-1 збірну Полтавщини і 8-0 хокеїсток обласної ДЮ США системи освіти. Кращим гравцем чемпіонату України визнана Катерина Попова з «Динамо-2». По його завершенні двом вихованкам з «Дюшор Динамо» Аліні Сапіч і її тестці Лазаренко були вручені посвідчення кандидатів у майстри спорту. Чемпіонат України з боротьби сумо серед студентів відбувся у Харкові і завершився тріумфом студентів сумських університетів. Дмитро Борисов, сум-ДУ чемпіон у вазі 65 кілограмів, випускник Інституту фізкультури педуніверситету Владислав Хорольський, третій у категорії 70. Студент Інституту фізкультури Олександр Урсакі також з бронзовою нагородою серед атлетів категорії 100 кілограмів. У активі Миколи Кожухова, який навчається в сум-ДУ і Інституті фізкультури педуніверситету, перемога у категорії 115 кілограмів і абсолютній, а студент Інституту фізкультури Владислав Юн – переможець у категорії плюс 115 і бронзовий призер у абсолютці. У командному турнірі чемпіонату України серед студентів Юн, Кожухов, Урсакі і Хорольський святкували впевнену перемогу.
Відбулися кілька матчів чергового туру чемпіонату гандбольної ліги Сумщини. Чинний чемпіон і лідер турнірної таблиці команда «Сумдеу» у боротьбі 25-23 здолала спротив Харкова і впевнено переграла працівників служби доставки 31-22. Натомість «Інтайм» реабілітувався за цю поразку перемогою над «Спартаком» 22-17, а гандболісти першої української столиці виграли у дублерів політехніків 29-26 і розійшлися миром з «Конотопом» 17-17, який знищив «Сумдеу-2» з рахунком 32-14. У першої команди «Сумдеу» 10 очок після 5 матчів, слідом за політехніками «Союз» 4 перемогами і поразкою стільки ж очок і у «Інтайма», який зіграв на матч більше. Дива не сталося і баскетболісти Державного університету у двох виїзних матчах 6-го туру першості України у вищій лізі поступилися лідеру групи 1 дивізіону «Б» Маріуполю. Сказати, що були два розгроми, у мене язик не повернеться, оскільки перевага маріупольців була не такою вже і вразливою. Перший матч завершився з рахунком 92-81 на користь господарів, і лише друга чверть була явно провальною для політехніків – 22-32. У першій сумчани відстали на 3 очки, у третій лише на очко, а заключну виграли 20-17. Менше 10 очок виграв Маріуполь у повторному поєдинку 83-75 з тією різницею, що за сумчанами друга 10-хвилинка 21-18. У дебюті баскетболісти «Сумдеу» поступилися 3, у третій чверті 6, а у заключному ігровому відрізку відстали від маріупольців на 2 очки. Тим не менш, після 10 зіграних матчів команда Ярослава Ковальова на передостанньому місці у групі, маючи 2 перемоги. Матчі наступного 7-го туру першості України знову будуть виїзними для політехніків. 17 і 18 грудня «Сумдеу» зустрінеться з криворізьким КДПУ «Кривбас-2». І цими матчами завершить перше коло групового раунду. І якщо в першості України справи у політехніків не дуже, то в чемпіонаті баскетбольної ліги Сумщини Ковальов і компанія почуваються вельми комфортно, очолюючи турнірну таблицю з 5 перемогами. Цими днями баскетболісти другої команди мединституту «Сумдеу» зазнали поразок від «Воїнів» 45-77 і «Потивського партизана» 60-74. Останній збагатив свій актив перемогою і над першою збірною медиків 84-78. У команди «Сумдеу» 10 очок, 6 у чинного чемпіона Сумщини 9-го кварталу, який теж не має поразок, 7 очок у партизана, який замикає трійку лідерів. Вельми вдало почала чемпіонат Європи з футзалу серед атлетів з вадами зору, який приймає турецька Анталія, збірна України, яку очолює заслужений тренер України і заслужений працівник фізкультури і спорту України Микола Чхайло. Його підопічні у стартовому матчі переграли іспанців 3-1, голом відзначився студент Інституту фізкультури Олександр Гетьманов і випускник цього навчального закладу Вадим Швець. Після чого українці скривдили турків 5-2, тож Гетьманов відзначився дублем, і французів 6-3 забивали сумчани Олександр Гетьманов, Максим Філь і Артем Счасний. Збірна Глухівського національного педагогічного університету стала автором сенсації, вигравши футзальний турнір за програмою 15-ї обласної універсіади серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. У її активі перемоги над командою СНАУ 3-2 і СумДУ з таким же рахунком, а також поразка 2-3 від майбутніх педагогів з обласного центру. Ті, у свою чергу, програли 1-3 політехнікам і обмінялися 3 голами з аграріями, посівши у підсумку 3 місце. Ну а срібним призером обласної універсіади стали футзалісти Державного університету, які розгромили команду СНАУ з рахунком 11-1. Дербі земляків у рамках 5-го туру першості України з футзалу серед команд першої ліги обіцяло бути принциповим. Адже зустрічалися давні суперники – студенти Сумського державного університету і Роменський рятувальник, які не раз доводили один одному, що недооцінки суперника у таких матчах недоречні. Політехніки напередодні змусили замислитися над напрочуд креативним промороликом на своєму сайті з намазуванням масла на шмат хліба і неперевершеним слоганом, мовляв, зробили бутерброд, зробимо в лапках і суперника. Не знаю, яке там було масло, а от Роменське на початку зустрічі на хліб аж ніяк не лягало. Двічі, не забивши впродовж першої хвилини зустрічі, політехніки пропустили на 5-й хвилині. Андріан Цибор з п'ятачка перед воротами Микити Сітнера гаком справою спрямував м'яча під дальню стійку воріт – 1-0. Не встигли політехніки оговтатися від стартового гольового шоку, як Анцибор зі стандарту подвоїв рахунок, давши привід замислитися над філософським спостереженням. Раз – це випадковість,
Два – це збіг обставин. От і збіглися. Продовжити вислів мудреців. А третій раз – це даруйте закономірність. І саме таким став третій гол роменчана на Анцебора, яким він оформив хет-трик на 7-й хвилині футзального дербі. До завершення першого тайму команди встигли обмінятися кількома гострими атаками, але цифри на табло так і не змінилися. Забий рятувальник ще раз. Невідомо, чи вистачило б студентам Державного університету рішучості відіграти таку кількість голів у другій половині матчу. Але рятувальник не забив. Впродовж 10 хвилин другого тайму сумчани завдяки зусиллям Андрія Бурдюга і Костянтина Сороки спромоглися відіграти два м'ячі. Втім, Олександр Ткач вдало підставив ногу під простріл вздовж воріт політехніків і рахунок вже 4-2 на користь роменчан. За три хвилини потому Олександр Колесник ще більше ускладнює завдання для підопічних Сергія Песоцького, влучно пробивши Сітнера 5-2. Пригадую, як кілька тижнів тому ведучи саме з таким рахунком у першому матчі другого попереднього раунду кубкового турніру, політехніки дозволили івано-франківцям з епіцентру К-10 зрівняти рахунок. Схоже на те, цей матч багато чого навчив студентів, які у цій явно програшній ситуації не склали зброї. 33-я хвилина. Дмитро Ігумнов з пенальті за фол останньої надії скорочує відставання до двох м'ячів. А за три хвилини він же, але з гри, шедевральним ударом у дев'ятку воріт Козаченка загострює інтригу, заганяючи суперників у шоковий стан 4-5. За 3.20 до сирени Андрій Бурдюг опиняється у необхідну мить у потрібному місці на п'ятачку перед воротами роменчан. І от вам рівновага – 5-5. Гол Романа Зеленського, якому викотали м'яча під невідпорний удар у незахищені ворота рятувальника, за хвилину 20 секунд до завершення матчу, здавалося, мав стати останнім у цьому футзальному трилері. Але за 30 секунд до сирени Юрій Козаченко, граючи п'ятим польовим, реабілітувався за усі попередні помилки, поставивши крапку у напрочуд результативному дербі земляків. 6-6. Фух! З 10 очками після 4 матчів політехніки утрималися на другій сходинці турнірної таблиці, пропустивши на позицію одноосібного лідера столичного епіцентра К3, який на виїзді переграв 10-4 одеських одноклубників. Романчани також утримали за собою п'яту позицію 4 очками на очко, випереджаючи івано-франківського епіцентра К10 і на 2 очки відстаючи від одеського делівері. У 6-му турі рятувальник буде вільним від ігора, політехніки на виїзді вже втретє у поточному сезоні помірюються силою з івано-франківським епіцентром К10. П'ятий тур зимового чемпіонату Асоціації розвитку міні-футболу Сумщини став багато в чому вирішальним для топ-квартету команд Суперліги. Втім, і решта колективів елітного футзального дивізіону Сумщини не мала права на втрату концентрації, адже надолужувати втрачене як напередодні новорічних свят, так і після них буде дуже непросто. Принципове протистояння силовиків у матчі «Динамо-Лекс-ВСК» мало визначити, а чи втримається «Динамо» у трійці лідерів після п'ятого туру і чи зможуть втовпитися до неї суперники-динамівців. Адже обидві команди мали до звітного поєдинку по 6 очок з тією різницею, що «Динамо» зіграло на матч менше свого найближчого переслідувача. Не знаю, чи став гол Артема Линника на 8-й хвилині швидким, але забили динамівці першого м'яча у цьому матчі у швидкій контратаці на ворота суперників. Дали час оговтатися, після чого на 19-й Артем Радіонов, ставши останнім у триходовці динамівської команди, збільшив перевагу до 2 м'ячів. До перерви Лекс ВСК дещо полегшив своє завдання, скоротивши різницю у рахунку. Голом у роздягальню суперникам на 24-й хвилині відзначився Олександр Собко, виправивши невдачу у першій спробі вразити динамівські ворота. Та ж 8-ма хвилина вже другої половини матчу, і ветеран «Динамо» Руслан Дяченко зміцнив перевагу своєї команди 3-1. А на 40-й дубль оформив Артем Линник, дотепно вразивши ворота Лекс ВСК без зайвих зусиль 4-1. Щоправда, за лічені секунди різницю у рахунку скоротив Станіслав Носок, але на 41-й той же Линник оформив хет-трик, а Денис Нікіфоров вже майже підписав вирок для Лекс ВСК 6-2. Втім, останній за рештою ігрового часу до фінальної сирени ледь не зіпсував динамівцям святкового настрою. Граючи 5 польовими, Лекс ВСК досяг успіху на 48-й. Дубль оформив Станіслав Носок. Ілля Любашев на 49-й у дербі силовиків здавив пенальті, робить рахунок 4-6, а за 20 секунд до сирени Володимир Торба загострює інтригу, наблизивши свою команду до «Динамо» на відстань одного м'яча – 5-6.
Неймовірно важка і водночас вкрай необхідна для «Динамо» перемога, яка вивела команду з 9 очками на другу сходинку турнірної таблиці Суперліги АРМФС. Ще одна цікава пара з матчів п'ятого туру чемпіонату – чинний зимовий чемпіон і володар Кубка АРМФС «Технологія» і юніори Сумського державного університету. Останні, нагадаю, до цього переграли Олімпіка Компсервіса, грозу авторитетів і кривдника фаворитів чемпіонату, який відібрав по 2 очки у тієї ж технології «Лекс ВСК» і «Рятувальника». Для команди Михайла Жагла перемога у цьому протистоянні була шансом втовпитися до чільної трійки команд Суперліги, і технологи одразу взялися до справи. Дмитро Ігумнов на 5-й, а згодом і Андрій Пацюк на 13-й хвилинах матчу зробили переможний заспів – 2-0. Політехніки не розгубилися, і Максим Коноплянников хвилиною пізніше після кількох невдалих спроб вразити ворота суперників у стилі немиттям та катанням вкотив м'яча у ворота технології 2-1. Втім, до перерви юніори політехніків пропустили ще двічі. Андрій Пацюк з пенальті на 19-й, а потім і Денис Будко голому роздягальню суперникам на 24-й хвилині встановили технологічну справедливість у зустрічі різних за своїм потенціалом команд – 4-1. Довгих 10 хвилин у другій половині матчу команди не міняли цифри на табло, і аж ось на 35-й Олександр Береговий, завершивши триходовку, хитнув таки Шальки Терезів на користь юніорів Держуніверситету 2-4. Шкода, але це було все, на що політехніки виявилися здатними того дня. На 39-й Дмитро Ігумнов оформив дубль. На 40-й Віталій Ханюков подякував Андрію Бурдігу за відмінний пас майже з лінії воріт під невідпорний удар, а на 44-й у такій же ситуації Денис Будко скористався подарунком від Дмитра Ігумнова – 7-2. Переможну для технології крапку у цьому матчі на 47-й хвилині ставить Агіл Велієв, швидкий ривок якого до воріт політехніків завершився 8-м голом для зимового чемпіона АРМФС. Технологія до фінальної сирени мала ще кілька ледь не 100% моментів для взяття воріт суперників, але ледь, як відомо, до протоколу не запишеш. А у ньому 8-2 на користь технології, яка, схоже на те, набирає обертів у боротьбі за футзальне чемпіонство сезону 2016-2017. Роменський рятувальник, який напередодні завадив футзалістам Сумського державного університету здобути перемогу над ним у матчі першості України, у неділю здобув її над політехніками у рамках чемпіонату АРМФС з рахунком 3-2. А Сумихімпром СДПУ виявився удвічі результативнішим у протистоянні з непоступливим Суми Обленерго, перегравши Хабовця і компанію з рахунком 6-3. Тож, лідер елітного дивізіону не змінився, а от «Динамо» і «Технологія» зробили важливі кроки вгору сходинками турнірної таблиці Суперліги. Шостий тур знову зведе у очному протистоянні перші дві команди, а «Технологія» перевірятиме на стабільність студентів Сумихімпрома СДПУ. Студенти Державного університету мають вигравати матч з Олімпіккомсервісом, аби знову наблизитися до топ-трійки. Втім, Тюрін і компанія не приховують честолюбних намірів занести Писоцького з підопічними до переліку тих, кого у поточному сезоні вони позбавили турнірних очок. У матчах п'ятого туру лідери вищої ліги зимового чемпіонату АРМФС здобули прогнозовані перемоги, втім не всі. І якщо Краснопілля познущався з Сержа 11-2, а Насос Енергомаш у тому ж стилі розібрався зі студентами Медінсу з Сумдиу з рахунком 8-3, то Нікмас з таким же рахунком поступився одноосібному аутсайдеру Оріону, для якого ця перемога стала першою після 4 поспіль поразок. А Сагасітас у матчі проти журналістів задовольнився лише обміном 3 голами. Тож Краснопілля лишилося одноосібним лідером, а Насос Енергомаш утримався на другому місці, тепер вже на 2 очки, випереджаючи Сагасітас. Найцікавіше протистояння наступного туру – Сагасітас-Краснопілля, хоча будь-який результат цього поєдинку не завадить останньому лишитися лідером вищого дивізіону. А от насособудівники, які у цьому турі будуть вільними від ігор, можуть зробити крок донизу турнірної таблиці, але тільки за умов перемоги Сагасітас. –
Найрезонансніший результат п'ятого туру у першій лізі – це перемога «Спартака» над «Граномом» з рахунком 4-3, завдяки чому «Червоно-білі» зробили крок вгору з ходинками турнірної таблиці, посунувши лідера аж на четверте місце. КПР переграв «Олімпіка» ВПУ з рахунком 4-1, сучасник розгромив 8-1 іншого «Олімпіка» СумДУ, а третього «Олімпіка» Юніта скривдив «Глобал» з рахунком 4-2, ну і п'ятої поразки поспіль зазнав «Патріот» 3-5 від «Альянса». Без поразок і втрати очок, принаймні поки що, одразу три команди. Але це поки що. Справа в тому, що в шостому турі жереб звів «Спартака» з «Глобал», а «Гранума» з «Деметрою Агрос». Так що конфігурація чільної групи за 4 дні зазнає певних змін. КПР зустрінеться з одним з аутсайдерів першої ліги «Олімпіком СумДУ» і плекає надію на позитивний для себе результат. Хоча, що там замислив останній, відомо лише примхливій фортуні. Контрольно-дисциплінарна комісія Федерації футболу України не застосовуватиме санкцій щодо Полтави і нафтовика «Укрнафти», на полях яких 30 листопада через незадовільний стан газону не відбулися чвертьфінальні матчі розіграшу Кубка України з футболу проти «Шахтаря» і «Динамо» відповідно. А отже, ці матчі відбудуться вже навесні наступного року. Поки що відомі лише два учасники на півфіналі. Це Миколаїв, який після нульової нічиєї у серії пенальті переграв 4-2 Ілічівця, і Дніпро, який з мінімальним рахунком переграв Ворсклу. Фінальний матч розіграшу Кубка України з футболу сезону 2016-2017 вже точно відбудеться не на ювілейному в Сумах. Виконком Федерації футболу України затвердив місцем проведення фінального кубкового матчу Харків, про що одразу ж після прийняття рішення на своїй сторінці у Фейсбук не без гордості повідомила голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. І нагадаю, що свій чвертьфінальний матч кубкового турніру проти столичного «Динамо» Охтирський нафтовий «Укрнафта» зіграє вже навесні наступного року. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини середини грудня 2016 року. Нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спортрев'ю» ви можете подивитись також і на сайті ATV Sumy.ua. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!